хто? Доця моя кохана, Юлька, привіт! Ти так довго не дзвонив. І ти такий небритий. Та не мав коли. Зай, розкажи, як ти, а? Що, подобається тобі там в Польщі, а? Так, бардзо. І що, майже друзів, та? Три коліжанки. Котику, так гарно стало говорити польською. Дуже швидко навчилася. Зайка, розкажи мені ще щось, а? Сумую за тобою. Коли ми знову хочу до тебе. Я хочу додому. Зайчка, я теж за тобою дуже сумую. Але послухай мене, котику. Чуєш? Зараз мусиш там ходити до школи. Маєш там вчитися. Щоб не сталося, мусиш ходити до школи, зай. Обіцяю. Тато. Юля! Передзвони, будь ласка. Юля, алло! Обіцяю. Юлія сама не да ради spełnić tej obietnicy. Pomóż jej. Dzięki Fundacji PCPM tysiące dzieci takich jak Julia otrzymuje wsparcie dla siebie i swojej rodziny. Wejdź na pcpm.org.pl/Ukraina i zobacz, jak ty możesz im pomóc.